Так, ваша піца. А що це в нас тут відбувається? А я вам скажу, що у нас відбувається. Тут я граю хорошу піцу, чудову піцу. Давненько не грала, вирішила, а чому би і ні. Тим паче, скоро обновочка, і нам буде потрібно багато піцебаксів для того, щоб купити новий декор. І ви на каналі Cord & Play, з вами я, Наташа. Поїхали в наступний день. 203-й. Як завжди, все розпочинається з новин PNL. І давайте подивимося, що нам ось ця така чудова дівчина сьогодні начитає. А вона нам каже, що давайте послухаємо Вундеркінда. Тобто новин немає. Гей, друзі, мене звати Олівер. І декілька чудових фактів. Чи знаєте ви, що піца була... Маргарита була названа в честь королеви Італії Маргарети? Та ви ж... Та не може бути. Ну, та ні. Вона прикрасила свою фірменну піцу базиліком, сиром і томатним соусом. І це круто. Добре, все, ми настроїлися. Ще більше це фактів ще більше. Горшочок вари і перша клієнточка у 12 дня. Нихрен новенько, у мене починається робочий день. Солодкий перець і сосиски, но без сосисок. О, господі, до самого ранку і ось такі загадки. Солодкий перець і соус, це все. Про сир я не подумала. А, є сир. Прекрасно. Забігаємо в царум і дивимося. Зелений моряк. Давайте накопаємо сосиски і перець. Беремо дві сосиски і перець. Так, тут сосиски. А тут перець. Та ну не серйозно. Перець. Сосиски і перець. І за солоним моряком ми йдемо у нашу книжечку рецептів. З комбо. Що таке солоний моряк? Алло. Ага, все, прийнято. Солоний моряк. Ну і рецептик. А його хто придумав? Не Маргарита? Італійська, ні? Так, one, two, і солоний морячок. Блін, зараз буде клієнточка недовольна, зараз вона мені тут влаштує. Аби хоч не повернула. Смачно, але чайові. Ну таке. Дивимося, що там, зробіть мені піцу, яка буде баклажанна. О, ні, положіть це все на песто. Ну, розрізів. Соус, песто, сир і баклажани, не ріжте. Окей. Так, давайте-ка дивитися, що у нас там по розслідуванню. Тісто Юлія Чедера саме не знайдеться. Ось, тому потрібно дивитися. Давайте покличемо цього чувака, може він нам щось підкаже, тому що я скрізь обходила і ніхто мені нічого путнього не сказав. 41 піцебакс, ну нічого сію, я вже майже мільйонерша. Давайте дивитися, хто що. Привіт, о, які докази у тебе є? Та нема мене ніяких доказів. Любимці місцевих, його... А медведі тут при чому? Окей, та нічого я не знайшла. Угу, а це що? А тут нам каже, що ВАП уважно слідкує за доктором Кехом з часів Pizza Con. Схоже, після скандалу з добавками вкусових формул він добився гарних результатів. Угу. Короче, нічого. О, дякую, це все. Добре. Ніхто нікого конкретно не знає і не може мені підказати. І це така халепа, що попасть. Добре, давай швиденько. Добре, я хочу половину сир, пепероні і соус, і половина с... То чому такі важкі? Так, сир, пепероні. І соус. Сир, цибуля і соус. А, нічого важкого. Це так непогано. Я ще беру ці дві піци. Дві. Одна з пепероні, дві.
думати, так? Угу. А ти... Добре, що в мене є такий гаджет, яким можна скористатися, коли накосячу, да? Так. Сюди. І поїхали. Раз. Так. Два. І три. Є. Зробили. Приунила дівчина. Я збираюся розцілувати цю піту. Хотіла б я побачити. Угу, угу. Добре, давай. Ух ти, я отримала за досягнення якусь нагороду. Треба буде прийти, подивитися. Дякую, дякую. Я ж підскакую. Переходьте ще. Давайте подивимося, що я тут такого зібрала, що мені дали. Ух ти, в ділі. 5. Ну, нічого собі. Це фрукти. Аж один. О, ну. І завдання. Зайшла в гру, вже мені дали 5 піцебаксів. Це 5 піцебаксів за те, що я... Ага. Угу. Добре, 19.45, я всього лише обслужила, скільки, 4 клієнта. І на цьому все, і день закінчився. Непогано бути піцеолою. Такий піцерій. Соус і сир. Соус і сир. Соус і сир. Понятно, понятно. Беріть свій соус, беріть свій сир. Не питання. Соус сирний. Соус і сир. Так. 203-й день добігає кінця, але кінця не видно. Мені дві піци з раками. Ще й з раками. Ні, я тільки з креветками. Сир, креветки, соус. Для першої сир, креветки, соус. Для другої сир, креветки, пішов додому. Ну, непогано. Так, що там? Гра збережена на сервері, і я заробила 88. Слухай. Клумба. Я весь час думаю про те, що, мабуть, елітність, вони чуть підколи не закінчуються, чи що, я першу починаю побачити. Нічого. Ладно, я поки куплю клумбу, а буде в мене клумба. На цьому все. І поїхали в наступний день, і треба зайти пропахати клумбу. Так, п'єне. Добре, в них, як завжди, немає новин. А, щось цей канал зламався. А, добре, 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 заходьте сюди. Все добре, заходьте сюди. Заходьте сюди, бо все добре, заходьте сюди. Красота. Мені прийшлося зайти сюди в перерву, тому що в нас закінчилася їжа. Приготовте мені одну класичну м'ясну і одну овочну піцу, поріжте. Тепер паперні сосиски і соус для першої. Ох, ладно. Сир, паперонні, сосиски і соус. Це для першої. Є. І друга у нас буде цибуля, базилік, кукуруза, чесник і соус для другої. Цибуля, базилік. Цибуля, базилік. Чесник. Що там ще? Чесник. Базилік, а кукурудзи, кукурудзи. Для другої. І, як завжди, цавру. Солений моряк. Робимо один солений моряк. Є. Угу. Солоний моряк. Є. Ваша піца – це найкраща піца в світі. Молодець. Я хто молодець? Я молодець. Я художник, я так віжу. Що це? Половина томатний соус і половина сир і базилік. Я художник, я так віжу. Я зовсім ніщо, у мене абсолютно немає кристальчиків. Це так діло не піде. Це так діло не піде. Чим тобі шапочка з плюги може допомогти?
Вона тобі не допоможе. Так, тримай свою піцу. Все, класно. Класно, класно. Наступний. Я не давала рекламу. Добре, я хочу сир, сосиски, цибуля, солодкий перець і соус. Що там ще? Цибуля. Два анчоуси і одна інжир є. Одна, дві, і три. Так, готово, поїхали. Так, ще 205-й день і закриваємо цю бегеділю. Та я теж думала, що вона ніколи не закінчиться. Олін, ходімо до Аліканте, сходимо. Іди сюди, жук посадий, і раз я не можу до тебе прийти. Ваше замовлення, будь ласка. Боже, як мене багато грошей, я прям... Щасливі люди. Щасливі люди, щасливі у всьому. Так, чекаю. Привіт, дружище. Начинки. Не намагайся мене обманути, я не скажу тобі інгредієнти. Я та ще ні. Ну, що ти хочеш? Що ти, каже, хочеш? Та ось що. А ти не думав, що пекарі можу прочитати це по твоєму листі? Я не думаю, чому. Я вже давно в цьому бізнесі, дружок, і я не довіряю Кеху. Його піца може і смачна, але хто знає, що це не через неї, не через його формулу. Ага, цікаво. З другої сторони, ти просто погано готуєш піцу. Що? Нічого страшного, не всі можуть бути такими ідеальними, як Аліканте. Да, ми тут закінчили. Іди звідси. Нічого ти мені не сказав. Нічого він мені не сказав, ніхто мені нічого не сказав. Треба сходити до Октавії. Чекайте, я сходжу до Октавії. Подивлюся, що вона мені скаже. Привіт. Давай про Аліканте. А, Аліканте, коли я оцінювала всіх місцевих пекарів, він приготував традиційну сирну піцу. Окей. Сирна піца. Це нагадало мені про часи слави піци, коли люди прославляли прості інгредієнти. Це все? Я би не хотіла говорити про Цицерона. Чому? Мені нічого сказати Цицерону, треба йому самого поставити увагу. Окей, і Кех. Ні, Кех. Я не можу отрицати, що він дає адекватну піцу, але доктор Кех – цікава історія конкуренції. Продовжуй. Я чула про піца Палузе. І да, я пам'ятаю, що він навіть закрив магазин моєї бившої однокурсниці із дотрикляр Анжеліна Бешмель. Анжеліка. Я, чесно кажучи, не здивуюся, якщо він вкрав тісто. Цікаво. Це все? Так, це все. Ла-ла-ла. А давайте-ка ще раз попросимо цю дзінь-дзінь прийти. Я зараз йому зроблю його піцу. Ні, не хочу. Тоді чудово. Аліканте! А, да, звісно. Ну, чому пішло все пікселями, собака дика? Та як? І? Цікаво, що? Гриби, зніть гриби, гриби, сир, гриби, соус, це все. А як це так вийшло? І ви замітьте, день скинувся. Та як? А чому я не казала?
Блін, а як це так вийшло? Класична сирна піца. Класична сирна піца. Якось я щось я пропустила. Однако. Ех. Ладно, закінчу цей день зараз. Заново. Так, хочу трішечки бекону, сосисок і яйця на сніданок. У нас такого немає. Соус песто, сир, сосиски, бекон і баклажани хорошо запечені. Я зараз скористаюся цією підказочкою, подивимося, що це має бути. І так. Я зовсім розгубилася. У мене тут трапилася невеличка халепа. Я тепер не знаю, як це розрулити. Можливо, ви мені підкажете. Сир, сосиски, гриби і соус. Пеппероні я вже не встигну. Ветчина, інжир. Ваше замовлення? Прекрасно. Давайте дивитися. Дві креветочки. Є. Який приємний запах. Та що? Давай далі. Скільки страшне дитя. Ой, блін. Я забула заказати курячі крильці на сьогодні для великої гри. Мій друг влаштовує вечірку. Можна мені дві курені піци з халапеньо, будь ласка, що хочеш? Сир, курка, халапеньо і соус. Сир, курка, халапеньо і соус. Сир. Курка. Халапеньо. Добре. Так, є. Ця піца моя фаворитка. То є теж дуже добре. Сьогодні вечором я влаштовую шикарний званий звану вечерю. Так що приготуй мені піцу з прошутто і інжиром. Сир, ветчина, базилік і інжир. Для першої сир, ветчина, базилік і інжир. Для другої прошутто. Ветчина. Лайкота. Інжир. Вишукана піца на вишукану вечерю. Ну, ось як вона виглядає. Вишукана вечеря для дорогих гостей. Приходьте ще. Так, давайте дивитися, що там. Прекрасно. Рекомендації. Рекомендую. Дин-дин-дин. Замовлення. Щасливі люди, щасливі у всьому. Прекрасно. Це останній клієнт, і на сьогодні буде ой все. Сир, пепероні і сосиски. Ідеально. Надіюсь, я встигну ще одного клієнта обслужити, тому що було б непогано. Добре, давайте швиденько. Ні, вже не встигну. Ні, не встиг, не встиг, не встиг. Ну нічого, сьогодні я дуже гарно підзаробила грошей. 118 підзаробила. І, як завжди, ремонт. Ну, на цьому і все. Добре, на цій
прекрасній ноті. Хочу вам всім сказати дякую за те, що провели час зі мною. Зустрінемося наступного разу, можливо, навіть на стрімчику по грі. Хорошо, піца чудова. Піца, з вами була я, Наташа. Бувайте. Пока-пока. А, стоп. Подобайка і підписка. А тепер точно пока.